Тим часом Макрон нині навідує Гвадалупу у Карибському морі. Це один із заморських департаментів Франції. Ним пройшлися руйнівні урагани Гарві та Ірма. Літаком із собою президент привіз воду, харчі та ліки і пообіцяв ще більшу допомогу. Стихія ж на Карибах ущухла, з меншою силою вирує і на материку. Про те, як оговтуються США, дивіться у сюжеті. Над півднем Флориди розпогодилось. Із-під хмар виглянуло сонце, а люди, хто не захотів тікати від Ірми, уже не боячись, виходять на вулиці. А там самі лише дрізки. Будинки, катери, дерева, шляхи і електромережі. Стихія не перебирала, що ламати. Та все одно із чистим небом, розповідають люди, зітхнули із полегшення. Моєму дому дісталося і від Харві, і від Ірми. Доведеться відновлювати все з нуля. Але коли я сюди переїздив, розумів, що ризикую. Я задоволений, бо з моєю родиною все гаразд. На південному узбережжі США і генеральне прибирання. 10 тисяч військових та комунальників розпилюють, згрібають і розбирають потрощене. Лагодити мережі вирушили й енергетики. По всьому узбережжю без струму мільйони жителів. Від службовців і комунальників не відстають і прості люди. Допомагають, чим можуть. Чесно кажучи, я чекав чогось гіршого, але в мене у дворі не дуже великі пошкодження, тому я збираюся допомогти сусідам. Ірма уже не ураган і не шторм, а тропічна депресія. Так її зараз визначають за спеціальною шкалою стихій. Вітер вщухає із кожною хвилиною. Нині не перевищує 50 кілометрів за годину. А це всемеро менше, ніж у вихідні. І хоча стихія подалася у глиб материка, губернатор штату закликав людей бути вкрай обачними. Він бачив руйнівну ходу із літака і не радить жителям прямо зараз повертатися додому. Я прошу усіх трохи зачекати. Ірма залишає по собі повені, обірвані лінії електромереж. Пильними потрібно бути і на дорогах, там можуть бути ями. А ось Хосе, який нависає над Саргасовим морем, втрачає силу. У нього зараз друга категорія, але за кілька годин він може обернутися на тропічний шторм, вважають у центрі ураганів. Анастасія Синяговська, новини на Першому.